Ставимо питання про існування Миргородської центральної районної лікарні. Ставимо про існування, в якому вигляді вона буде існувати. Наразі, знову ж таки, включено до президента велике будівництво 8 опорних приймальних відділень, 8 опорних лікарень, куди і входить Миргородська ЦРЛ. Наразі ми знаємо про те, що у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, з міським головою, ми розробляємо проєкт, який буде затверджений. Далі буде тендер, і держава буде фінансувати придбання ключового медичного обладнання для цієї лікарні. Це буде ангіограф, це буде КТ, це буде МРТ, це буде рентгени на дуже велику суму коштів, які б орган місцевого самоврядування, було би важко надати цю суму коштів. Крім того, буде профінансована частина будівельної роботи, це біля 7 мільйонів гривень. І я вважаю про те, що вже цього 2020 року ця лікарня отримає нове абсолютно приймальне відділення.